Побачимось. На Прикарпатті триває благодійний аукціон зустрічей. Організатори пропонують зустрічі із цікавими людьми, а у коментарях тривають торги за можливість поспілкуватися. Усі кошти, які зберуть під час аукціону, передадуть на потреби військових. Більше про аукціон побачень та як долучитись до ініціативи розповімо далі. Благодійний аукціон зустрічей «Побачимось» кілька років тому зініціював коломиянин, двічі очільник молодіжної ради міста Олег Вишиванюк. Відтоді масштаб аукціону значно розширився. Долучились до ініціативи не лише Коломийська міська молодіжна рада, а й благодійний фонд «Побачимось» та молодіжна рада при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації, ділиться голова Коломийської молодіжної ради Аліна Романюк. Формат аукціону загалом дуже цікавий, тому що поставивши став, ви маєте можливість виграти зустріч з багатьма лотами, які проживають або родом з нашої області. Це політики, меценати, блогери, громадські діячі та ще багато інших цікавих людей. Аукціон розпочався у березні. За цей час зібрали вже майже 90 тисяч гривень. Та торги ще тривають, розповідає Інна Чернявська, завідувачка сектору молодіжної політики управління культури і туризму Коломийської міської ради. Пустили аукціон, багато хто почав пропонувати свою кандидатуру, що хотіли взяти участь, і нікому ми, звичайно, не відмовляємо, хоча це можуть бути і невеликі суми, але є і досить такі пристойні суми. Найбільший, найдорожчий лот у нас продався за 20 тисяч гривень. Це зустріч з Олександром Тарасюком за таку суму, і приємно, що це придбав коломийський підприємець. Наразі є 54 лоти аукціону. Це люди різних сфер життя. Початкова ставка за зустріч на аукціоні побачень – 300 гривень. Мінімальний крок, тобто кожен наступний коментар – 100 гривень. Тривають торги на сторінках «Побачимось Прикарпаття» у Інстаграмі та Фейсбуці. У нас велика команда, тому що є, в команді є люди з молодіжної ради обласної, нашої молодіжної ради, Олег це все координує. І ми відслідковуємо ставки і постійно людей повідомляємо. Наприклад, якщо це у Фейсбуці, в Інстаграмі вже є ставка, ми пишемо про це в коментарях, що актуальна ставка така. На кожен лот декілька днів можна поборотися. І потім ми стоп робимо і дивимося, хто вже виграв, і організовуємо комунікацію. Тому організатори кажуть, влаштувавши собі цікаву зустріч і спілкування, ви можете долучитись до благодійності. Адже усі виручені кошти на аукціоні побачень передадуть для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».